Ми з Артемом дуже посміхаємося, адже в нас для вас є невеликий сюрприз. Наші гості сьогодні дійсно неймовірні. І таких я навіть не знаю, були так у нас такі гості раніше чи ні? Які саме? Такі тваринки ти маєш на увазі? Ну, да. Ну так, були. Я пам'ятаю, як я свого Брюсика сюди приводив. Це не один раз, таке вже було. І сьогодні для нас це не є таким здивуванням, тому що ми знали, хто до нас сьогодні завітає. А хто до нас завітає, ви зараз матимете можливість познайомитися з цими людьми ближче. А далі будемо говорити. Інна Лучкіна – авторка проєкту «Стерилізація безпритульних тварин». Учасниця бюджету участі 2017, 2018 та 2019 років. Зооволонтерка. Керівниця громадської організації «Щаслива доля». Ірина Лобецька. Волонтерка. Вважає, що кожен може допомагати безпритульним тваринам. Займається волонтерською діяльністю не лише заради себе та тварин, а й заради онуки. Доброго ранку, дуже раді вас вітати. Гостей у нас сьогодні навіть не двоє, а цілих четверо. Зараз бачите троє, і четвертий потім трошки пізніше до нас доєднається. Таке питання. Ви вже, пані Інно, третій рік подаєте цей проєкт на бюджет участі, і вже 2 роки виграли. Які у вас сподівання на цей рік? Теж виграєте? Ну, я думаю, що в цьому році ми теж побідемо. Ну, а якщо, ось, знаєте, так станеться, так, що не перемогли. Ну, всяке може бути. От як будемо далі взагалі рухатися? Ну, просто у нас буде менше можливостей допомагати бездомним животним. Тобто в пределах наших сил це намного менше. З допомогою бюджетних грошей, звісно, шанси у нас намного більше. І у простих людей теж. Розкажіть загалом про ваш проєкт. Проєкт називається «Стерилізація безпритульних тварин». А я так розумію, це тваринки, які по вулицях з жовтою ж такою штучкою ходять. Це ви? Це вже стерилізовані. Угу. Ну, зараз вже всі організації цепляють кліпси в ушко. Тобто не залежить, в якій організації стерилізована собачка. А чим ваш проєкт відрізняється і ваша організація відрізняється від усіх інших організацій, які займаються приблизно тим самим? Ну, такой критической разницы нет. Единственное, что ну, основное направление у нас это все-таки стерилизация бездомных животных. То есть всем помочь очень тяжело. И как-то так ну, мы пришли к тому, что нужно стерилизовать, в корне решать проблему. Потому что всех котят не соберешь, всех щенков тоже не соберешь, не пристроишь. Поэтому нужно решать проблему глобальнее. А як взагалі, в чому суть проєкту? Тобто, ну, ви написали проєкт, ну, стерилізація домашніх безпритульних тварин. Так, а як ви його описували? Хто вас підтримував? Як ви цей проєкт далі будете реалізувати? І, власне, вже реалізували. Перший раз було дуже страшно. У мене взагалі не було досвіду написання проєктів, тому я звернулася за допомогою до всіх, кому могла. Мені допомагало десь 4 чоловіка. Тобто у нас це був такий совмісний труд, так сказати. Потім вже, ну, звісно, з кожним роком все проще, але, в принципі, суть проєкту особо не змінялася. Тому що проблема залишилась та ж. А як взагалі ось ви знаходите ось цих тварин? Ви ходите по вулицях і просто шукаєте, чи якось це інакше відбувається? Ну, перший рік було дійсно, були дівчатки, от Алла, Маша, вони ходили по дворам, і, ну, не тільки вони, ще були жінки постарше, ходили по дворам, іменно спілкувалися з населенням, з кормилицями, в основному пропагандували стерилізацію. Це було дуже складно, люди не соглашались. Це починали з району там Пухова, Доценка, Білова, Рокоссовського, такі самі, ну, дуже багато там бездомних животних. Потом так получилось, что, ну, кого уговорили, вот, например, двор простерилизовали, проходит полгода, бабушки сидят во дворе счастливые, у них как было 5 кошек, так 5 кошек и есть. В соседнем дворе бабушки сидят несчастные, потому что было 5 кошек, стало 25 кошек, они не знают, чем их кормить. И так, а как вот у вас? Да, вот, а вы же не захотели стерилизовать? И вот так на уровне сарафанного радио пошло. И сейчас, в принципе, за нами, ну, фактически гоняются, что помогите, помогите простерилизовать, потому что сейчас, так сказать, уже предложение превышает, ну, от населения. С кем вы співпрацюєте и кто є вашими головними помічниками? Ну, на сегодняшний день, ну, в принципе, не именно на сегодняшний день, где-то вот год, как два, у нас так сложилось, что в основном к нам обращаются за помощью люди пенсионного и предпенсионного возраста. Пані Ірино, ви зрозуміли, що я натякаю на те, що ви… Наші волонтери, так. Так, і чому ви вирішили доєднатися до цієї ініціативи? Ну, я взагалі була так небайдужа до долі безпритульних тварин, завжди трошки підгодовувала. А якось прибігла моя онука, вона, до речі, кругла сирота,
І прибігла і бабулечка, там такі нещасні твариночки, там такі худесенькі кошеняточки на смітнику, будь ласка, давай що-небудь винесемо. Ми почали їх годувати. Потім вона прибігає, бабусінька, вони чекають, сидять. Ну і пішли ми кожного вечора годувати тих кошенят, дуже диких, на 5 метрів не підходили, їжу поклали, відійшли. За 10 місяців вони до нас звикли, але за цей період ми бачимо, що кішечки нам приготували ще один транш. Ще одне поповнення. Кошенят, так, у них же ж гіпервідтворювання, що ж зробиш. Ну і я побігла в паніці, що робити. В підземці побачила такий красивий плакат «Щаслива доля» і побігла шукати Інну Леонідовну. Знайшла, вона мені не відмовила. Ну і що, як же ж їх спіймати? Купила я таку переноску, що дверцята відчиняються, і почала їх туди заманювати на смачну їжу. Вийшла у мене, кішечки просто реалізовані. Вони звикли до вуличних умов, тому що вони народились і виросли там, і вони випущені назад, ловлять мишей, криз у підвалах, а ми їх підгодовуємо. Більше нещасних тваринок на смітнику у нас не буде. Але потім пішла інша проблема. Кішечку люблять до того періоду, поки вона не вагітніє, і викидають. Ось таку кішечку ми знайшли у під'їзді в нашому будинку. Вона народила прямо у під'їзді, бідненька. Підросли кошенята. Моя онучечка схопила їх, рознесла по добрих людях. А я кішечку схопила і до Інни Леонідовни. І вона її дуже добре влаштувала. Ви зробили таке запитання Інні Леонідовні, в чому її проєкти відрізняються від інших. Чим він відрізняється? А тим, що кішечки сидять у центрі міста. В таких затишніх кліточках люди приходять, бачать, спілкуються і беруть їх собі додому. Ну, мені здається, що це дуже гуманно, дуже по-людськи. От самий-самий людський проєкт – це «Щаслива доля», я так думаю. Дійсно, цікавий той факт, що проєкт для тварин є найбільш людським, як так, ви кажете. Так, і ще, от донечка моя, я і так її тепер називаю онучка моя, єдина людинка моя рідна, так вона не може пройти повз котів. Пішли далі. На іншому смітнику сидять дуже красиві, породисті, але страшно хворі, занедбані коти. Ходили-ходили біля них, ходили-ходили, а вони як були, так і є. Півроку. Нарешті Інна Леонідовна, допоможіть, будь ласка, котикам. Допомогла. І так добре влаштували. До цього часу я дуже... Там був навіть шартрес французький. Така кішка була у генерала де Голля. Викинули, бо він почав нітити. А проблему не вирішили, не покастрували. Потім я знайшла регдала, американська порода. Я прошу, пані Ірина, у нас просто дуже обмежений час, ми не можемо перерахувати. Інна Леонідовна допомогла. А тепер, ось, бачите, ось, плакала моя онучечка, виплакала, щоб я взяла ось цю твариночку, бо він же тиждень більше, місяць десь, а тиждень, як ми його взяли, місяць сидить у дворі, нікому не потрібний, чхає, кашляє, а зараз, бачите, вже не чухається, не чхає, не кашляє. Ну, я просто зараз з ваших вуст почув історію свого дитинства, коли по дорозі додому зі школи я всіх тваринок, яких бачив, забрав з собою додому. Звісно, мої батьки були цьому раді, але запитання, можливо, є якась статистика, скільки тварин ви вже стерилізували? Може, якийсь підрахунок вели? Так, да, я спеціально уточнила по состоянию на 15 октября этого года, то есть за этот год ми стерилизовали 797 бездомних животных. Як ви вважаєте, це багато чи мало? Ну, це нормально. Можна було б більше. Це на 779 більше, ніж було раніше, розумієш? Ну, це зрозуміло. Ні, ну, якщо посчитати, скільки ці животні могли, який приплод принести за цей рік, то есть мінімум по 2 рази, то це вже можна вважати в тисячах просто. А взагалі, як весь цей процес відбувається? Ось ви бачите, наприклад, собачка, так? І що ви робите далі? Куди ви її заносите? Я, наприклад, кожен день хожу на роботу, без вихідних. Тобто, в основному звертаються люди, в основному звертаються жителі. Тобто, у мене проєкт, в принципі, був написаний для жителів нашого міста, не для мене, не для організації. І є категорія людей, яким не безразлічні бездомні тварини, як Ірина Ніколаївна. І вони просто дзвонять, звертаються, кажуть, от нам потрібно допомогти стерилізувати тварину, там кошечку або собачку, чаще всього кошечок.
записываются на стерилизацию, я им объясняю, как добраться в клинику. То есть в основном жители возят сами животных. После клиники привозят к нам на передержку. Они у нас находятся 10 дней. В это время мы их выставляем в Фейсбуке. Они у нас представлены в витринах, в магазинах. И очень много людей уже знают, что к нам можно прийти выбрать бездомное животное. У нас очень большой процент пристраиваемости. То есть где-то 60-80% животных, которые у нас представлены в витринах, они находят себе семью. А чи можна до вас принести стерилізувати домашню тварину, наприклад, свою? Ну, ви можете стерилізувати, але це буде не за счет бюджетних денег, а по договоренності з клінікою, по скидці спеціальній. До речі, щодо бюджетних коштів. Давайте уявимо собі цей процес. Ви виграли, ви дізналися про те, що ви стали переможцями. Які кроки наступні далі? Що ви далі робите? Наступні кроки – потрібно проводити тендер. Тобто проводиться тендер. Выбирается, ну, подаются кто клиники, которые хотят участвовать в тендере. После проведения тендера регистрируется в казначействе, открывается расчетный счет в казначействе. Распорядный коштев у нас ЖКХ, то есть сотрудничаем с ЖКХ. Ежемесячно подаются звиты в казначейство. То есть у нас многие люди думают, что вот, кстати, хорошо, что вы спросили, что деньги идут на расчетный счет непосредственно организации. То есть организация к этим деньгам никакого отношения не имеет, и я лично тоже. Вы их не утримуете? По сути, вы просто их маете на балансе? Нет, мы их не имеем на балансе. Они находятся на расчетном счете казначейства, на специальном. И после того, как подаются отчеты о стерилизованных животных, проходит проверка, уже выделяется... деньги, ну, ЖКХ уже перечисляет деньги, финотдел перечисляет ЖКХ, ЖКХ перечисляет казначейство, а казначейство перечисляет клиники, вот так вот. І досить таке незручне, можливо, буде питання, але ось я бачу зараз сайт чернігівпб.org.ua, там, де є ось ці громадські пропозиції. Стерилізація безпритульних тварин поки що брав участь, тобто ще невідомо, яка його буде доля, голосів 1322, бюджет 299 тисяч. Чи всі гроші доходили до вас, які там були в бюджеті зазначені? Да, то есть вот та сума, которая оговорена, она полностью, ну, вся это финансирование в пределах этой суммы. И если все деньги не использованы, то они возвращаются в бюджет. Все це фінансування йде на те, щоб стерилізувати тваринок. Тобто всі ці, умовно кажучи, 300 тисяч гривень будуть використані для цих тварин. Так. Да. Ну, от, опять же, я по деньгам посмотрела, то есть на 15-е, на 16-е число у нас уже израсходовано 238 700 и осталось 49 300 гривень до конца года. То есть где-то нам до конца года должно денег хватить. Может быть, на одну тваринку скільки витрачаєте? Ну, 300 з чим-то гривень стоїть стерилізація по нашій скидці. А я так розумію, ви ж там прививки, наприклад, не робите їм, але чи буває, що тварини хворіють, чи там мають бліх, ви за ними? Якщо тварини боліють, то ми лічимо їх за свій счет, ну, або в долг організації збираємо гроші у населення. Тобто бюджетні гроші йдуть сугубо тільки на стерилізацію тварин. Якщо ви виграєте цього року? Як ви думаєте, наступного року будете теж подаватися на бюджет участі? Обов'язково. Я тільки дуже хочу, щоб я обращалась уже в комиссию по бюджетоучастию, чтобы как-то усовершенствовали законодательные акты, которые касаются бюджетоучастия, потому что у них там много пробелов. Потому что в следующем году я обязательно хочу проект подать, и хочу подать уже большой проект. То есть я себе чувствую силы уже перейти в другую категорию. И я хочу подать проект немного другой. То есть у меня уже есть новые мысли. Я вот ночь не спала, только-только закончилось голосование. Я думаю, все, сейчас две недели буду спать, вообще отходить, заснуть не могу в 3 часа ночи. Лежу, думаю, блин, а как я раньше такого не додумалась? То есть у меня на следующий год уже есть новая идея. Ну, давайте не відкривати всі карти. Конечно. А я хотів би почути, ну, хоча б з чим воно може пов'язано бути? Ні, це секрет. Це буде ноу-хау, такого в Україні ще не було. Ну, скажіть, могу чи є... так от заінтригувати. А чи є у цього проєкту вашого потенційного шанси отримати бюджет участі? Я думаю, что если наведут порядок в законодательстве, если нас пропустят, хотя вот я, насколько изучала, то комиссия, она вроде бы как не может запрещать, она может
давать какие-то замечания, ну, чтобы мы отрегулировали. Хотя вот в этом году мы столкнулись с тем, что нас не допустили к голосованию. Для меня это было шоком, мне пришлось отстаивать свои права, потому что нас в комиссии не пропустила ЖКХ. Они считали в этом году, что они уже, так как открылся пункт стерилизационной притримки, тимчасовой притримки, что город уже не нуждается в наших услугах. Мне пришлось доказывать, что все-таки население нуждается в наших услугах, и только после этого нас пропустили. І останнє, я хотіла дуже запитати, що це у вас за така чудова собачка, звідки ви її взяли? Наверное, тільки ви не знаєте цю собачку, не знаєте весь город. Я не знаю, правда. Ну, я знаю, що її звуть Ася. Ася, моя наша подопечна, когда-то года 4 назад ее стерилизовали, 3 года пытались ее пристроить, я ее водила на работу, но она была очень дикая. Первые 2 недели я выносила на руках, приучала ее к улице, к травке, пописать. Потом где-то через год начала водить с собой на работу, она социализировалась. Сейчас она у нас главная достопримечательность магазина. Многие люди ходят специально, чтобы Асю покормить, погладить. Ну, я ее оставила себе уже за 3 года, привыкла. Ми бачили, вже, як вона до вас тулилась. Вже моя собака, все, вона із дикої собаки стала абсолютно ручною. Тобто висновок зустрічі з нашими гостями можна зробити, напевно, такий, щоб по відношенню до тварин хотілося б, щоб люди залишалися не тільки людьми, а й справжніми друзями, як то кажуть. Дійсно, це правда. Ми дуже дякуємо вам, що ви до нас завітали. І якщо ви маєте бажання допомогти, я думаю, маєте можливість зайти на сайт «Бюджет участі» і знайти пані Інну. Якщо у вас просто серце розривається, коли ви бачите таких тваринок, ви можете їм допомогти.